прикордонні Сумської області тривають бойові дії. Небезпечні вони як для військових, так і для цивільних мешканців. Загрозою лишається і активність ДРГ. Ворог активізувався останнім часом, бо частіше ли заходи і спроби проходу диверсійних груп. Ну, відбувається війна, як і нарешті на іншій ділянці фронту. Тут, звісно, не така інтенсивність. Разом з тим ворог постійно не залишає спроб запуску своїх диверсійно-розвідувальних груп. Командування Північної операційної зони проводить тренування контрдиверсійних груп, щоб підготувати військових до виявлення та нейтралізації ворога, який намагається перетнути кордон. Тут це така війна, постійно прилітає, заходять групи ДРГ, і їм байдуже, чи то буде їхати машина цивільна, чи то буде їхати машина з військовими. Вони розстрілюють, ну, все підряд. Біля границі зараз дуже опасно, і цивільним людям треба бути подалі. Якщо їм кажуть, що треба, ну, трішки далі переселятися, виїжджати, то краще виїхати. Картопляне пюре з орегано, котлета по-міланськи та салат з яблуками та капустою. Як змінилося шкільне харчування після початку його реформування? Реформа шкільного харчування стартувала у 2020 році. Її мета – забезпечити різноманітне, збалансоване та якісне харчування в закладах освіти. Шкільні сніданки тепер складаються з салатів, гарнірів, рибних або м'ясних страв, молочних продуктів, десертів та напоїв, розповідає директорка школи Наталія Педяш. Що стосується гарнірів, це кускус, це каша гречана, це картопляне пюре, це овочева паелья з куркумою. Ну і в обов'язковому порядку має бути страви із яєць, це може бути омлет у різних варіаціях, ну і страви із бобовими, такі як зелений горошок. Тепер це обов'язково теплі страви, приготовані з дотриманням норм кількості солі та цукру, без консерв та ковбасних виробів, із обмеженням щодо кількості мучних. Якщо ми говоримо про м'ясні страви, то на сніданок рекомендують дітям м'ясо куриці у різних варіаціях. Це може бути шніцель курячий, це може бути котлета по-міланськи, це щось на кшталт шніцеля із сиром, але ж немає перекрученого м'яса, немає, ну, тим більше замороженого м'яса. Що стосується напоїв, це напій з шипшини, напої кисломолочні, серед яких йогурт, какао з молоком, узвар, чай каркаде. Сезонне потижневе меню формує команда працівників закладу відповідно до рекомендацій санітарного регламенту. Восени затверджується осіннє меню, взимку затверджується зимове меню, воно відповідає всім нормам по ХАСПу. У нас у закладах загальної середньої освіти обладнані по ХАСПу і зроблені ремонтні роботи у 25 закладах загальної середньої освіти. На сьогодні шкільне харчування організували в 28 закладах загальної та середньої освіти Сумської міської територіальної громади. Вартість харчування становить 45 гривень. Пільгові категорії забезпечені 100% коштами бюджету нашої громади. Також деякі учні закладів освіти приносять бокси із відповідною їжею, де виділено місце і час для її споживання. Організація системи харчування дітей у школах області здійснюється відповідно до розробленої наприкінці 2023 року програми. Була прийнята на державному рівні стратегія реформування шкільного харчування. Відповідно до цієї стратегії була прийнята обласна програма по реформуванню шкільного харчування на території Сумської області. Ми зазначили 4 стратегічні цілі. Серед запланованого – забезпечити достатній рівень фінансування системи шкільного харчування, модернізувати харчоблоки, підвищити рівень кваліфікації працівників у школах та сформувати звичку здорового харчування у дітей. Новини СТС.
Сумська обласна клінічна лікарня отримала чергову партію допомоги від благодійників. Цього разу волонтери передали для закладу операційний стіл і лампи. Цей стіл, він електричний, з гідравлічним привідом. Це дуже гарний стіл, він буде підніматися, рухатись, як потрібно буде хірургам. Гуманітарну допомогу лікарні передали волонтери фонду «Нова Україн». На сьогодні була отримана благодійна допомога від благодійного фонду «Новий Україн», яка вже неодноразово допомагала нашій лікарні. Вона привозила ліжка нам для опікового відділення окремо, привозили ліжка американське багатофункціональне для відділення екстреної невідкладної допомоги, а сьогодні ми отримали від них операційний стіл, отримували дві лампи безтіньові, а також отримали мікроскоп для відділення мікрохірургії ока. Ліжка, які лікарня отримала від волонтерів раніше, вже використовуються у відділеннях. Вони функціональні, мобільні і можуть підлаштовуватися під стан і потребу пацієнта, говорять лікарі. Вони нам дуже допомагають в роботі, тому що це функціональні ліжка. Ми можемо їх переміщати як горизонтально, так і вертикально. Крім того, ліжка, в них знаходяться ваги, ми можемо зважити пацієнта, нам не треба тяжкохворих переміщати за межі нашого відділення. Дуже вдячні, що цей благодійний фонд ніколи не полишає нас. І в цей, знаєте, найважкий час для України люди, які за кордону допомагають нам, ну, ми дуже вдячні, тому що ця допомога, ну, просто необхідна. Новини СТС. У спортивній залі Косівщинського ліцею імені Лесі Українки зібрались найзавзятіші юні спортсмени. Ми будуємо якісь тактики, як правильно стати, кому як подавати. Тому ми готуємось, ми готові, готувалися протягом кількох тижнів. Настрій у нас чудовий. Деякі дівчата дуже давно вже грають в волейбол, а деякі ось тільки недавно почали. Шлях у великий спорт до перемог світового рівня розпочинається з наполегливих тренувань у дитячих спортивних секціях. Олексій Шелест – випускник Косівщинської школи, тренер вищої категорії, майстер спорту України міжнародного класу, 20-разовий чемпіон України та міжнародних турнірів зі спортивної ходьби. Своїм власним досвідом у спорті мотивує учасників шкільної ліги пліч-о-пліч активно займатися спортом. На власному прикладі, на прикладі мого учня, який зараз є кандидатом на цьогорічні Олімпійські ігри в Парижі, у Франції, простий хлопець з села, поставивши мету, наполегливо працюючи, йде до своєї мрії. Він досягне її. Спортивний проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» започаткований вперше в Україні і активно підтриманий у школах на Сумщині. Задоволення сьогодні бачу, що у нас в суспільстві, у нас в Україні почала діяти шкільна ліга цього проєкту «Пліч-о-пліч». На сьогоднішній день по Сумській області проведено 700 змагань. Всього 1211 команд, які приймають участь. До участі у спортивних змаганнях шкільних ліг свої спортивні команди школярів підготували у 47 громадах Сумщини. Спортивної завзятості, волі до перемоги і виходу до обласного та всеукраїнського фіналу побажав командам Косівщинського ліцею голова Степанівської громади. У спорті, як і в житті, гасло всеукраїнського проєкту шкільних ліг «Пліч-о-пліч» – «Переможемо разом». Це дуже правильно, що в цей час президент нашої країни започаткував ці змагання. В великому спорті ми показуємо наш козацький дух, нашу готовність захищати нашу батьківщину на полі бою і на спортивних майданчиках. У проєкті шкільних ліг команди змагаються у 5 видах спорту – чірлідинг, спортивне орієнтування, футзал, баскетбол, волейбол. Важливо, що особисті вміння кожного вкладаються у спільний результат всієї команди – на честь класу та школи. А для команд, які стануть регіональними фіналістами, ще й місія гідно представити рідну Сумщину на всеукраїнському рівні. Новини СТС.